Галина Бритон, краплинка. Вранці на маленькій стяблинці народилася краплинка роси. Захотіла вона подорожувати. Коли вийшло сонечко, піднялося воно легкою парою високо в небі, стало жити на хмарці. Кожен день сюди прилітали нові краплинки, і хмарка все виростала, ставала важчою. Краплинка подорослішала, вирішила подорожувати далі і полетіла дощиком на землю. І приземлилася вона на яскравій, дуже красивій квіточці троянді. Дивилася на неї, яка ж вона чудова, от би мені колись то стати такою. І ось одного разу, знову полетівши на хмарку, краплинка відчула холод. «Я замерзла», – шепотіла вона. І хмарка подарувала їй платтячко біле з чудовими неймовірними візерунками. «Тепер ти сніжинка», – сказала хмарка, – «лети собі, кружляй». І закрутилася вона у вальсі сніжинок, весела, щаслива до нових пригод.